ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політологи Владислав Дзвідзінський та Олег Саакян. Вітаю. Вітаю, найближчим часом говоримо про таке. Голова Верховної Ради підписав бюджет 2020 року. В Україні зросли прожитковий мінімум та мінімальна пенсія. Зеленський вимагає від уряду знизити тарифи на опалення вже в грудні. З 2020 року «Укрзалізниця» щомісяця підвищуватиме ціни на квитки. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков підписав держбюджет на 2020 рік. Про це йдеться на сторінці законопроекту на сайті парламенту. Тож, доходи державного бюджету складатимуть трохи більше трильйона гривень. Витрати – 1 180 мільярдів гривень. Середній курс гривні на 2020 рік Кабмін затвердив на рівні 27 гривень за долар. І основу розрахунків показників бюджету державного кошторису лежить перший сценарій макроекономічного прогнозу. Згідно з ним, реальний ВВП виросте на 3,7%, споживчі ціни на 5,5%, середня зарплата складе майже 12 500 гривень. Тепер бюджет має підписати президент Володимир Зеленський. Отже, панове, приступаємо до обговорення. Кажуть часто, що бюджет обговорюється тільки як скандал. Там стільки фонд дружини попереднього президента отримав, чи 250, чи 500 мільйонів, чи те, що це буцімто бюджет поліцейської держави. Ваша точка зору. Якщо відкинути емоційність і емоційність, власне, сприйняття цифр бюджету простими глядачами, простими нашими дозвонювачами, які часто бачать, коли та сама, наприклад, Оксана Маркарова, яка міністр фінансів, яка доповідала, вона говорить, що прожитковий мінімум достатньо, там, ну, там, 1680, так, чи стільки я перед цим назвав, так? То, а собі, так, за останній місяць вона якось отримала, знаєте, заробітну плату в 30 разів більше. Не прожитковий мінімум. Ні, ну, зрозуміло, що міністри в Україні не мають отримати прожитковий мінімум, тоді сподіватися від них, що вони будуть якісно виконувати свою роботу і не красти тощо, ну, це було б, мабуть, трішки неправильно. Дешевий бюрократ дорого обходиться потім суспільству. Державі то якраз, тому що взагалі я дуже не люблю, коли говорять про державні кошти, державний бюджет, тощо. Це все суспільні кошти. А тому що саме суспільство, ті, хто платять податки, вони його наповнюють і відповідно в інтересах цих людей. Залізна леді Тетчер так сказала. Тетчер сказала, що немає державних грошей, є гроші платників податків. І вона була абсолютно права в цьому. Тим не менш, якщо говорити про цей бюджет, я б його назвав безпроривний. Себто це бюджет доволі збалансований, в стилі старого бюджету, з трішки поправками. Ми побачили, що по цілому ряду статей підвищуються видатки. По надходженнях він так само слабо прогнозований, тому що велика частина надходжень покладаються тут на приватизацію, яка ми бачили, що декілька разів, вже декілька років підряд вона зривалася. Відповідно, немає жодних гарантій, що вона наповниться і зараз. Також є певні прогнози стосовно запуску ринку землі. І, зокрема, те, що це дасть мультиплікаційні ефекти, ми зможемо вийти на ті відсотки зростання ВВП, про які казав пан прем'єр-міністр. Але в тому вигляді, як зараз йде дискусія стосовно законопроекту по зняттю мораторію, то, відповідно, там не йде мова про ефективне оброблення землі, там йде мова виключно про те, як відкрити можливість продажу землі. Плюс, якщо ми відмовляємось від продажу іноземцям, що ми розуміємо на сьогодні, це загроза фактично національній безпеці, цій ситуації, які ми маємо, то на яке надходження коштів інвестиційних ми можемо сподіватися? Себто це просто буде договорняк перерозподіл між своїми. Ви особисто є противником чи прихильником визнання землі як товару? Я думаю, що має бути ринок права землекористування, а не права на землю як таку. Оскільки земля – це дуже специфічний ресурс. Перш за все, він обмежений. Нової землі в нас іншу планету немає. Це було коротеньке запитання, таке бліц. Я вибачаюся, ми зараз продовжимо розмову. У нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, доброго вечора, ми вас чуємо. Добрий вечір, студія. Мені би хотілося задати і вам, і вашому гостю вопрос якраз по бюджету. Мені би хотілося знати, не вважаєте ли ви, що цей бюджет прийнят, в этом бюджете узаконили геноцид, направленный против пенсионеров, где пенсия для многих пенсионеров намного ниже прожиточного минимума, что противоречит 46-й статье Конституции.
Вы понимаете, разве можно жить в такой стране, где беззаконие принимается как закон? Дякуємо. Я не понимаю, почему многие... Дякуємо. Ну, ви мали на увазі реальний прожитковий мінімум, а не той, що задекларований. Якщо можна, пане Владиславе, будь ласка, відповісти нашому глядачу. Ну, насправді, у нас дуже багато перекосів є в прийнятому бюджеті, тому що він просто, зважаючи на ті ризики, які стоять перед новою командою напередодні 2020 року, зважаючи на те, що нова команда не зібрана, не монолітна і вельми непрофесійна в ряді питань, і був величезний ризик іти на експерименти при утворенні і при прийнятті бюджету, пішли по перевіреній схемі, взяли старий, додали якісь мінімальні інновації, презентували їх як новий бюджет. І, власне, на цьому намагаються продемонструвати якусь інакшу політику соціальну, тому що на це є величезний запит у виборців, а рейтинги підтримувати потрібно. Структурних змін в цьому бюджеті немає. Це одночасно відповідаючи і на ваше перше запитання глядачу. Якихось системних закладених моментів, які би мали довготривалий ефект і розпочинали, наприклад, 2020 року структурні зміни в економіці, в промисловості, в якихось макроекономічних показниках України, там теж не закладено. Там навіть не закладені деякі речі, які були обіцяні як партією «Слуга народу» напередодні виборів, так і президентом. Тобто вони там не вбачаються. При цьому є ряд невідповідностей вимогам часу, про що запитував глядач. Тобто тоді, коли реальний прожитковий мінімум, як ви відкоригували, зростає, а реальних надходжень немає. І навіть ті, які надходження передбачаються до бюджету, поки що є прогнозованими, такі як ринок землі. Тобто лише в разі реалізації прогнозів, які зараз виставляє Кабмін при формуванні бюджету, можливе повне виконання його. Якщо ж прогнози не справдяться, то ми навіть по ходу року, ближче до осені 2020 року, вже відчуємо складності з його реалізації навіть на тому етапі, на якому є. А навіть цей етап вже не влаштовує соціально захищені верстви людей. І це демонструють там майдани, наприклад, вчителів, які прийшов майже непомітно, але це дуже чутлива категорія і прошарок суспільства. Лікарі, так само, питання трансформації медичної реформи і питання збільшення їхніх оплат бюджетів. ФОПи, пенсіонери, тобто всі критично важливі групи людей в суспільстві в цьому бюджеті не побачили ні обіцяного розвитку, ні якогось стратегічно якісної зміни, ні реалізації якісно іншого рівня тих реформ, які були започатковані за попередні 5 років. Ризики величезні. Пане Олеже, а як ви взагалі ставитеся до того, що монобільшість, як я їх називаю, біороботи, фракції дружно проголосували за бюджет, але без різних торгів, як то було минулий раз там, з фракцією там, радикалів і тому подібне, без передбачених обов'язково в державному бюджеті таких, би мовити, узаконених хабарів на округи мажоритарників? Ну, хіба це не позитивний момент? Я не кажу зараз до цифр, а до принципу того, який затвердження бюджету і переліку цифр. Ну, дивіться, цю ситуацію можна роздивитися як з боку позитивного, так і з боку негативного. Просто кому як більше подобається. Да? З позитивного, дійсно, ми побачили, що там немає таких забаганок, як було раніше, ви абсолютно праві, немає затягування під ялинку його, домовлянь з іншими групами, тощо. І, в принципі, це все в цьому бюджеті було відсутнє. В тій кількості, як зазвичай. Тому що певні хотілки все ж таки там були враховані, їх можна продивитися. Поруч з тим, чому це відбувається? Тому що в цілому хакнута політична система України, вона зламана. Чому? Тому що наша політична система не передбачала того, що одна політична сила може в певний момент взяти більшість в парламенті. От так, як ми розвивалися більше двох десятків років, всі стримувачі і противаги вибудовувалися, виходячи з того, що в нас велика боротьба. Глядач ще гостріше сказав. Він сказав, що бюджет – це якби геноцид. Ну, я взагалі словом геноцид би не розбрасувався, хоча я розумів справедливе обурення шановного дозвонювача, тому що геноцид, знаєте, моя сім'я, яка пережила геноцид український, яка пережила геноцид вірменський і так само зачепив Холокост частково, я вам можу сказати, що, мабуть, в Україні розкидуватися таким словом було б вкрай необачно. Але, тим не менш, дійсно, ситуація, коли пенсіонери не можуть утримувати гідну пенсію в країні, вона, звісно, є обурливою. Тому я розумію цей рівень розпачу, який у дозвонювача. Я вибачаюся, у нас до цієї, здається, теми є дзвіночок нашого дозвонча. Глядач наш хоче дозвонитися. Доброго вечора. Ви в ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, до теми можете? Доброго. Я в Покровська Донецької області. Вітаю. Будь ласка. Я хочу сказати, треба налажити контакт по зарплатам. Щоб зарплати були відповідальні у людей. Не так, що кому-то 2 тисячі, а кому-то мільйон в день.
Вот когда будет с этим налажена проблема, тогда только будем жить нормально. Иначе ничего не будет. Так и будем вымирать. Дякую. Спасибо вам. Дякую вам за... Бачите, людина, вона сприймає оцю всю фальш, коли дійсно одному 2 тисячі гривень, а іншому 10 мільйонів. Власне, здається, 9 мільйонів 800 тисяч заробив Коболєв за останній місяць. Не тільки. То така різниця, по-моєму, нема в жодній країні світу. По-моєму, коли от він заробляє стільки разів більше, як президент Америки, то що ж тоді мав би говорити простий наш дозвонювач? Ну, насправді, дивіться, існують два або декілька різних бачень ситуації, яка зараз в Україні, і, на жаль, різниця між цими крайніми позиціями щороку зростає. З однієї сторони, ми маємо величезну частину людей, які абсолютно залежні від державних виплат, ми про це вже говорили, соціально залежні від показників державного бюджету, від реалізації цього державного бюджету відповідними структурами виконавчої влади. Тобто це пенсіонери, лікарі, медики і всі-всі інші перераховані категорії. І, безумовно, коли зараз ми говоримо, от щойно було анонсовано підняття мінімального прожиткового мінімуму, разом з цим піднімається мінімальна заробітна пенсія, перепрошую, на 74 або 75 гривень, то це обурює людей, якщо вони одночасно з цим вмикають телевізор і бачать Коболєва, якого прибуток, верніше, дохід складає 10 мільйонів гривень. Більше, ніж у президента наймогутнішої країни світу. Для того, щоб відбувалися такі речі нормально, держава мусить виступати регулятором. Керівники оцих, очільники цих відомств, які вважають себе менеджерами топ-рівня і вважають за нормальне прирівнювати свою заробітну плату до керівників світових ефективних структур, не знаю, там, Microsoft, Apple, вони, знаєте, от, при особистих розмовах з ними, то особисто я, коли зустрічаюся з подібними людьми, вони себе вважають менеджерами топ-рівня, на яких є попит як в Україні в приватному секторі, так і в світових інших структурах. І вони вважають за нормальне. У них абсолютно інший світогляд на ці всі речі. І вони прирівнюють свою заробітну плату до статків тих фірм, або до прибутку, наприклад, валового, причому не чистого прибутку, тих фірм і тих інституцій, які вони очолюють. Наприклад, там, керівник «Укрзалізниці» до валового доходу «Укрзалізниці» може прирівнювати свою заробітну плату. Але ж ми розуміємо, що ця заробітна плата, на думку абсолютної більшості громадян, це підтверджують якісні і ґрунтовні соціологічні дослідження, мусить прирівнюватися до рівня якості послуг. Тобто, щоб була якась кореляція з якістю послуг, прирівнюється до рівня комфорту, наприклад, реалізації того чи іншого відомства, комфорту там, перебування або проїзду в «Укрзалізниці». Почули вас. І на закінчення, щоб дати відповідь, існує ці два різних світогляди, узгоджувати оці позиції між собою, корелювати їх має держава. Держава-регулятор, вона та, хто визначає правила. Держава в вигляді наших основних гілок влади, тобто парламенту і Кабінету міністрів. І якщо держава просто закриває очі, то відповідно обурення населення росте, і це переходить в політичну площину, яка раз на 10 років закінчується Майданами, як найбільш радикальний проект. Дякую, це у нас вже хронічно така, дійсно, один з варіантів виходу пару свисток, знаєте, в чайнику. Пане Леже, от ви сказали попередньо в своєму коментарі, що ваша родина, власне, постраждала там, і коли був вірменський геноцид, єврейський голокост і голодомор, і що це не варто слово саме геноцид зараз недоречно, хоч дозвонювач він має право теж на оціночні судження. Але в мене до вас запитання, зважаючи на те, що в бюджеті не закладено коштів на проведення перепису населення. Причому за нормами споживання хліба, ну такі стандартні є індекс оцінки більш-менш грубше, скільки у нас є населення, у нас максимум 23-25 мільйонів. Що по-вашому це, коли половину населення немає в Україні, і держава нараховує бюджет, не знаючи нашої, або не говорячи нам справжню кількість, це не геноцид? Ні, ну звісно, перепрошую, геноцид – це трішки інакше все ж таки, але тим не менше те, про що ви говорите, це абсолютно правда, що, на жаль, ми не знаємо, скільки нас. І планувати якісно економічні розрахунки робити без наявності демографічних даних майже неможливо.
Більш того, це ж не тільки. Але виявляється, це цілий бюджет прийняли. Ну там приймають в нас по розрахунках, якраз як ви сказали, по кількості хліба, по кількості. Коли нас було ще 52 мільйони. Сім карток на населення, по кількості споживання електроенергії приватним домовласництвам. Ну тобто, там є цілі низка методологій, яким чином можна більш-менш коректно порахувати, скільки людей. Але тим не менш, це все одно з такою виделкою доволі великою. Перш за все, по-друге, це все є опосередковані показники, а не прямі. А середня температура по палаті. Приблизно. А демографічні показники, вони стосуються не тільки кількості, вони стосуються і якості, якщо грубо сказати. Тобто, скільки в певному віці населення, яка його профілізація, який його стан здоров'я, які перспективи бачать вони перед собою, ці люди, куди вони хочуть розвиватися і так далі. Ну, тобто, різна ціла низка показників, які нам дають можливість працювати з людьми. Чому? Тому що економіка – це перш за все про облаштування життя конкретних людей на конкретній території. І ти маєш розуміти, які в тебе є вихідні дані території, починаючи від ресурсів, завершуючи кліматичними умовами. І маєш знати такі самі показники по людях, які в тебе є люди. Яка їх ментальність, починаючи з цього, завершуючи їх кількістю. На жаль, і тут показників немає достатніх. Тому ми маємо такий доволі недолугий на сьогоднішній день недолугу ситуацію з прогнозуванням в країні, коли ми бюджет прогнозуємо, в нас ура, нарешті ми прогнозуємо на 3 роки. І то ми розуміємо, що через рік, через два ці прогнози на 3 роки їх перепишуть до 100%, тому що вони будуть некоректними, і побачимо це в процесі. Це ж ненормально. Мало б пролонуватися на 5-7 років хоча б, для того, щоб ми могли говорити про великі проекти розвитку країни. А потім через рік Верховну Раду розпустять? Тоді найближче оточення президента, в принципі, кажуть, що там планування по певним аспектам відбувається на 5-7 днів, розумієте? То про які зараз ми перервемося на хвильку, зараз ми продовжимо, у нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. У нас був дзвіночок. Зірвався. Гаразд, надзвоніть, бо нам цікава ваша точка зору. Продовжіть і потім ви. Бадзвінський правий. На жаль, планування подекуди взагалі тактичне, йде на декілька днів або зранку на вечір планують. Але це все ж таки про політичний процес, про економічні. Слава Богу, у нас більш-менш все ж таки беруть більше проміжки часу. Якщо відповідати на питання про зарплатні, ну перш за все, мені все ж таки хотілося б, щоб в Україні колись почали спілкуватися не про те, які великі в когось зарплати, а про те, як нам підняти зарплатні тих, у кого вони маленькі. Тому що пролетарський такий радянський дискурс – це фактично забрати у тих, у кого багато, і віддати тим, у кого мало. А нормальний підхід європейський і західний – це все ж таки зробити так, щоб у всіх було достатньо, для того, щоб людей не обурювали великі зарплатні. Бо, направду, ми дуже серйозно просто відстали від глобальних ринків. І ті, хто в Україні вбудовані, те, про що казав пан Завідзінський, в глобальний ринок, хто може взяти, піднятися, спакувати валізу і поїхати в іншу країну працювати, а кого може запросити в іншу компанію, хто може в Україні працювати в великих холдингах або трансатлантичних компаніях, в них зарплати дорівнюються плюс-мінус певним коефіцієнтом зарплатам на країнах, які на прикордоні на нашому, там, з Польщею, Німеччиною тощо. У тих, хто прив'язаний територіально, в тих, хто зі свого містечка нікуди не поїде, хто шукає роботу в цьому маленькому ринку, розуміло, в нього дуже низька зарплата. Тому що розуміють місцеві підприємці, розуміють місцеві можновладці, олігархи, що цим людям нікуди дітися, для них світ схлопується. Тому це проблема того, що нам в цілому потрібно відкривати Україну. І, до речі, вже зараз ми бачимо, що в багатьох містах України не вистачає працівників тролейбусні депо, водіїв для тролейбусів, для автобусів тощо. Не вистачає сантехніки, фондосів, пекарів. Чому? Всіх. Тому що вони поїхали вже за кордон, тому що навіть для робітничих професій на сьогоднішній день відкрився глобальний ринок. І приходиться зараз конкурувати, і вже сьогодні хорошому зварювальнику або хорошому дійсно сантехніку готові платити набагато грубіші гроші, ніж це було, наприклад, там 3 роки почули тому. Почули вас. Переходимо до наступної теми. Відсьогодні в Україні зросли прожитковий мінімум та мінімальна пенсія. Прожитковий мінімум становитиме 2102 гривні, це було на 100 гривень менше. Завдяки цьому зростанню підвищиться і пенсія для 11 мільйонів пенсіонерів. Мінімальна виплата становитиме 1638 гривень. До всього з 1 грудня зросте і максимальний розмір допомоги з безробіття. Тепер це буде майже 8,5 тисяч гривень. Пане Владиславе, звідки вони черпають цей оптимізм? Я насправді здивований, я бачу вже цю статистику. Теж воююча країна, економіка лежить. Ну, насправді, дивіться, це спроба, чергова, як на мене, недолуга спроба реалізувати видану обіцянку стосовно підняття... Це піар. Піар.
І саме головне, чому недолуга, тому що зазвичай підняття на 75 гривень більшості пенсіонерів ображає. Тобто, якщо, наприклад, керівництво держави виходить з конструктивною пропозицією для тих, для кого час критично важливий, наприклад, пенсійного люду віку люди, і говорить, що у нас є на рік так, структурна реформа, ми ось бачимо такий план, такий інструментарій реалізації, і перелік цих кроків дій дозволить підняти заробітну плату через рік, наприклад, на 20-30%, можна вести конструктивний діалог. Для всіх інших категорій треба вести інший діалог. У нас є стратегічна програма розвитку на 5 років, і лише розвиток економіки дозволить за рахунок відрахувань і доданої вартості, яка виробляє всіх продуктів і послуг, які виробляються в країні, збільшити надходження до пенсійного фонду, разом з цим збільшити суттєво або вирівняти до реальних потреб видатки, в тому числі пенсійні, і в тому числі піднімати крок за кроком разом з розвитком економіки мінімальний прожитковий мінімум. А якщо у нас немає стратегії, якщо у нас немає інструментарію його втілення, ми точково реагуємо на якісь запити суспільства. Якщо ці запити виливалися під час виборів в очікуванні, під ці очікування писалися програми і писалися промови лідерам політичних сил, які видавали обіцянки, бо треба отримати владу, то відповідно зараз цим обіцянкам треба якось відповідати. Знаходиться мінімальна сума, яку десь можна викроїти. Ця сума далі ділиться на кількість пенсіонерів. До речі, я вважаю, що перебільшена кількість пенсіонерів. І далі видається... Частина пенсіонерів працюючи, вони не можуть вижити на пенсію. Якщо ми знайшли 2-3-4 десятка мільйонів гривень, що в цілому для країни надзвичайно маленька сума, поділили на кількість в 11 мільйонів пенсіонерів. Зрозуміло, що у нас виходить надбавка в 85 гривень, і потім ми анонсуємо. Ми підняли вже в цьому місяці, нехай трішки, але так буде стільки, скільки ми будемо прибувати. Це тим більше не враховано індекс інфляції, якщо вже на то пішло. Ну і давайте будемо відверті, є ще дві проблеми. Якщо це реальна кількість пенсіонерів в вигляді 11 мільйонів, а ми щойно говорили про те, що реальна кількість населення в Україні зараз може складати приблизно 25 мільйонів людей, можливо 30, то це надзвичайно висока сума. Навантаження на одного працюючого людину вже в момент прийняття пенсійної реформи одне з найбільших в світі і Європі, тому що на одного працюючого ледь не два пенсіонера. Це вже величезна проблема для пропорцій і балансів в будь-якій країні при перерахунку і наповненню, наприклад, фондів пенсійних. А якщо у нас немає такої кількості пенсіонерів, то пробачте, чому реальна кількість пенсіонерів, умовно, уявимо собі, 7 або 8 мільйонів, а видається 11. Куди йдуть гроші ще на 3 мільйони пенсіонерів, яких реально, можливо, в країні немає? Дякую, пане Владиславе. Пане Олеже, от зразу закрадається така думка, неймовірно крамольна. Так солодко для вух, бо це як виконання буцімто обіцянок, а реально в кишені шпорожно, ну на 100 гривень, ну це ще не знущання. Ну, абсолютно, люди це так сприймуть, але, знаєте, тут як в тому радянському мультику, щоб продати щось, щоб продати щось ненужне, треба купити щось ненужне. А якщо в казні просто немає грошей, якщо реально національна економіка, вона в доволі, ну, скажімо, скрутному стані, то звідки ті гроші брати? Ну, тоді можна, звісно, зробити пенсії в три рази підняти зараз, але для цього потрібно... Ну, ця брехня проти них же самих політиків повернеться. Так, от там те справа. Потрібно тоді вімкнути станок, але тоді гроші невілюються, девальвуються. І ну, через півроку знову скачок інфляції. Да, і знову буде інфляція, і таким чином ніхто краще не отримає. Тому ще добре, що в Україні, слава Богу, ніхто не додумався стосовно вимкнення станка. Тому що якщо виконувати всі ті обіцянки, які дають українські політики, то ми вже б давно б як країна не існували. І тут проблема скоріше в тому, що політики дають завищені обіцянки, розуміючи, що вони їх не зможуть виконувати. І тоді фактично люди сидять сподівання, що їм дійсно зможуть підняти пенсії, бо політики що роблять? Вони на складне питання, яке дуже кричуще, яке дуже болісне для суспільства чуттєве, дають дуже просту відповідь. Піднімемо. Заберемо, віддамо. І при цьому навіть не говорять, наприклад, яку частку бюджету складає від потім погашення, наприклад, до боргу перед міжнародними, як я називаю, валютними аферистами. Безумовно. А потім так декілька електоральних циклів. І ми отримуємо людей, яким вже котрий раз обіцяють. І він каже, да всі вони там погані, ніхто з них нічого, тому що, вибачте, мені не дають, влаштовують геноцид. Беремо знову в лапки. Тому тут все ж таки історія набагато глибша. В тому, що більша частина суспільства реально не розуміє взагалі, як і звідки беруться гроші в бюджеті, як вони донадходять, як вони розподіляються. А вони повинні це розуміти?
Ну, знаєте, взагалі, якщо ми говоримо про демократичні устрої і про громадянина, то бути громадянином – це так само певне навантаження функцій. Це виконувати певні функції. Починають... Чим менше людина задумується за державу, тим, значить, вона, влада ефективніше працює. Є, безумовно, безумовно. Але для того, щоб держава працювала, влада працювала ефективно, владу потрібно контролювати, владу потрібно відповідально обирати. Громадянину потрібно цікавитись, а що ж вона робить там, місцева влада, середньої ланки, центральна влада, тощо. І тоді громадян, виконуючи свої функції, тоді він розуміє, що, знаєте, в мене був діалог просто з дівчиною, коли вона подивилася, скільки податків платимо, вона сказала, так я не розумію, чому так погано все в країні, тобто реально подивись, а так же ж кожен платить. І я тоді зрозумів один момент, що навіть вона не знала реально, скільки податків платить кожна сім'я, умовно кажучи. І в Україні, якщо запитати, зараз 90% людей не знають, скільки вони платять податків. А як тільки вони подивилися, скільки вони кожен місяць зі своєї зарплатні відраховують грошей державі, то я думаю, вибачте, українська така, знаєте, товста, велика жаба, вона б українця все ж таки десь тут би задушила би з тим, що, вибачте, якщо я там декілька тисяч гривень, простий працівник, там вище і так далі, віддаю, то прозвітуйте мені, а що ви на них робите? Ви ж крадете не десь там у держави, бо в нас же дуже часто, ну хтось, а що, ти б туди піднявся, ти б не крав би? У нас проблема, кажуть, що крадуть не з прибутків, а крадуть з збитків. Ну, тому що люди дуже часто це дозволяють, тому що люди реально не виконують ці функції своєї громадянської по контролю, і тоді вони отримують ситуацію. А зараз ми якраз маємо можливість запитати в нашого глядача стосовно бюджету і чи вистачає їм прожиткового мінімуму. Доброго вечора, ви в ефірі. Я в ефірі, да, Харківська область. Будь ласка. От я хотіла спросити, чи ви от за наші пенсії 2000 мінімально, тут колотися кожен день. Ви мені скажіть, скільки получають депутати, яку вони пенсію получають, і судді, і всі остальні. От за це нам кажіть. А нам за 1500-2000, ми вже знаємо, ми вже... Голови у нас болять від вас слухати. Ви розказуєте те, що натурально. Я це називаю, пані харків'янка, харків'янко, я називаю це дзвінок відчаї. Бо ми прекрасно розуміємо, що навіть якщо депутатам просто зняти зарплату і зробити навіть платний вхід, поставити такі турнікети і там $100 для такий банкомат, щоб заплатив, і тоді заходиш всередину, все одно будуть платити. Можливо, у вас інша точка зору, відповісти глядачам? Ну, насправді, якщо так, фундаментально розглядати, неважливо, скільки платять депутатам, важливо, скільки вам потрібно для того, щоб ви нормально себе почували і не дивилися на статки депутатів. А стосовно реальних цифр, достатньо, ну, тобто я можу достеменно вам відповісти, згідно закону вони отримують, якщо не помиляюся, 26 тисяч гривень, це офіційно, все решта йде на рахування, якщо ми говоримо про депутатів Верховної Ради. Реально з іншими фондами, витратними частинами виходить десь близько 40 тисяч. Але якщо подивитися дійсно на реальну картину того, скільки завдяки всім дотаціям, в тому числі партійним, десь в середньому плюс-мінус отримують депутати. Якщо ми не говоримо про фінансування правильного голосування, якщо ми не говоримо про вхід в певні групи, у яких є кінцеві бенефіціари, кінцеві власники, кінцеві, скажімо, олігархічні представники, які конкретно навколо себе утримують на зарплаті додаткові народних депутатів, то приблизна цифра, те, що я почув, десь приблизно 80 тисяч гривень в середній статок теперішнього депутата Верховної Ради 9-го скликання. І, безумовно, це не може влаштовувати тобто наших громадян, тоді, коли ми бачимо, що, знову ж таки, вкотре, нагадую, пенсія Пан піднімається Олег на 75. Сказав на початку програми, що дешевий чиновник дорого обходиться державі. Так, і це нормально. Насправді, це нормальні заробітні плати, бо вона приблизно дорівнює депутатам парламентів європейських країн. У нас є ще один телефонний дзвіночок, можливо, до цієї теми. Слухаємо вас, доброго вечора. Алло, доброго вечора. З Полтави, Юрко Долина. У мене два таких запитання. Одне щодо нашої валюти, чому вона так укріплюється несподівано, що на це влияє. І друге, саме основне, розумієте, Полтавщина являється ж не тільки духовною столицею України, а й нафтогазовою столицею. Більш того, столицею світових запасів чорноземів. Я вже не кажу про водно-річковий басейн. І ступінь освіченості моїх земляків з огляду на 2-3 дипломи. То скажіть мені, будь ласка, чи правий був пан Солженіцин, який говорив, що від освіти розуму не додається? І хто нас в дурні почив при таких багатих? Дякую. Дякуємо. Зараз вам будуть відповідати. Хто планує?
Ну, я перш за все, перепрошую, я в телефоні трішки був. Чому? Тому що я вирішив розрахувати. От заради цікавості, якщо взяти і просто відібрати всі зарплатні у депутатів, всі надбавки, от все абсолютно, навіть електрику, опалення тощо Верховної Ради, всі видатки, які в нас є на парламент, то кожному пенсіонеру українському в місяць десь близько 9 гривень до пенсії можна буде додати. Ну, от для розуміння, наскільки це невеликі гроші у порівнянні взагалі з бюджетом. Ну, безумовно. Але ж знову ж таки, політики в нас люблять виходити і казати, от, треба порозігнати всіх і так далі. Причому частіше за все це говорять ті, у кого як мінімум декілька мільйонів доларів десь там в кадушці закопано, походження яких навіть на ЗК не знає. Тут питання, як в нас працює на ЗК, як в нас працюють інші органи, які мають це контролювати. Але, тим не менш, вони люблять дуже розповідати, що треба там всім штрафи, треба позабирати, і взагалі, щоб вони ще й доплачували, коли ходять до люди, парламенту. До речі, наші дозвонячі теж часто зловживають тим, що вони дуже довірили на такий популізм. Безумовно, тому що люди доведені довіччю. І, на жаль, дуже часто безвідповідальні політики користаються цим доведенням довіччю. І говорять людям те, що вони хочуть у своєму віччі почути. І, відповідно, потім люди, безумовно, це повторюють. Тому що, а що робити ще людині, коли вона ніяк не може взагалі зарадити ситуації? От як? Вона може тільки зателефонувати до нас в ефір додати. І може поділитися своїм болем. Ну, як ми бачимо, дивіться, я би хотів трошки підсумок зробити по всім глядачам, які нам телефонували. Майже кожен, хто нас зараз дивиться, відчуває оцю несправедливість соціальну, відчуває потребу в забезпеченні вони всіх. Вони є дуже активні громадяни, якщо вони дозвонюються, вони хвилюються за... І саме головне, я повністю підтримую тезу Олега, що немає інструментарію. Тобто громадянин ходить на вибори, зазвичай це дуже активна категорія населення, всі ті, хто телефонують, до речі, до телеефірів. І вони голосують по совісті, вони намагаються обрати кращих серед тих, хто балотується до влади, від якої, власне, і залежить якість життя громадян. Але, тим не менше, використовуючи це право на право обирати владу, вони ніяк все одно не можуть змінити якість свого життя. Тобто раз відразу у нас він наступ вступає розчарування після чергових виборів і від якості нашого життя, і відчай від того, що невідповідність між потребами життя і між тим, що може забезпечити їх держава, як в разі виплат соціальним верствам населення, так і в разі пропозицій щодо можливості заробити, гідно працювати і гідно заробляти. Дякую, ми вас почули. Йдемо далі. Володимир Зеленський оприлюднив відео з наради на Банковій, де посадовці шукали шляхи зниження тарифів на опалення для населення. Відповідний ролик у Фейсбук розмістила прес-служба президента. На нараді, зокрема, був присутній прем'єр-міністр Олексій Гончарук, голова Офісу президента Андрій Богдан, а також міністр енергетики та захисту довкілля Олексій Оржель. Під час зустрічі президент наполягав, аби уряд негайно розпочав діяти, і вже в грудні людям прийшли платіжки із зниженими тарифами. В свою чергу прем'єр Олексій Гончарук відповів, що для цього необхідно ухвалити відповідний закон, який президент може ініціювати як невідкладний. Давайте послухаємо пряму мову. Найголовніше, люди повинні отримати платіжку за грудень місяць. І там повинні бути вже знижені. У нас є короткий законопроект, дуже короткий, який можна від президента внести як невідкладний. І прийняття цього закону призведе до того, що у нас тариф для населення знизиться. Пане Олеже, от Олексій Гончарук, він там ще за кадром ще далі говорив, що ми можемо це на наступному році тарифи зменшити, а бачите, він людина, яка приймає рішення, тобто президент, він каже, ні, мені вже треба в цьому році. Вже, чи реально це є теж популізм, це є піар, чи це можна реально знижити тарифи? А можна ще один такий коротенький взяти законопроект невеличкий, також можна, щоб був позачерговий від президента, невідкладний, там, щоб ніхто не хворів, або ще там, щоб всі дороги відремонтувалися. Мені здається, що в цьому випадку найстрашніше, що я навіть, до речі, можна знизити, це правда, реально, і в принципі там є певні розрахунки і так далі. Але от сама ця подача, вона мене вже трішки обурює, тим, що вона є загрозлива. Ні, не те, що в Фейсбуці, в Фейсбуці це нормально, але, по-перше, постановочне відео. Ну, ми розуміємо, що Україна не Росія. В нас постановочні відео не заходять. Чому? Тому що в нас політики настільки близькі до населення, дистанція з політиками, вона близька, що все це виключно для дуже вузької верстви населення спрацює. Тобто це є нерозуміння власного суспільства і тих практик поведінкових політичних, які існують в суспільстві. Раз. Два. Підмінюється причинно-наслідковий зв'язок. Де не законопроект змінить ціну на газ, а якщо законопроект змінить ціну на газ, то законопроект не має існувати в природі. Тому що ціна не має регулюватися законопроектами, навіть коротенькими чи дуже великими, які подаються президентами. По-третє,
питання тарифів, воно взагалі не є в компетенції президента. І в цьому випадку, коли прем'єр-міністр, який є відповідальний за це, говорить, можете ви подати від себе, щоб в парламент пройшло, це частиною своєї відповідальності функції прем'єр-міністр подає президенту, віддає, чи як? Тобто, чи він звертається по допомогу? Ну, чи як він, навпаки, може сказати, ініціатор, бо тому що в нас поки що парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. А безумовно. І тому, фактично, президент зараз має взяти від нього ініціативу, подати до парламенту. Але, знову ж таки, що складається? В нас виходить, що прем'єр-міністр звітує перед президентом. Хоча, вибачте, в нас парламентсько-президентська республіка, і, відповідно, в нас прем'єр-міністр і президент, як мінімум, є. Дуже влучне зауваження. Хоч з іншого боку, він, щоб якимось чином, можливо, паритет пан Олексій, він демонстративно, значущося, піде в ефір, звертався до Зеленського на «ти». Тому я першим і зазначив, що відео, зрозуміло, що воно з самого початку планувалося, що воно піде на рекламу, піде в соціальні мережі тощо, воно є постановочним. Відповідно, чи я буду довіряти відео, яке знімається з декількох ракурсів, що дійсно саме так на цій нараді ці питання і обговорювалися. І навіть це їм не вдалося. Тут бігає один камерамен, тут інший. Ну, а там 95-й квартал камеру. Продовжується в реалії, навіть не тільки під куполом Верховної Ради, а й Офісу Президента. Будь ласка, що можете додати? Насправді, я би просто хотів переказати простою мовою глядачам те, що відбулося. Причини, чому це відбувається. Ми напередодні зими. Зима – це безліч проблем, починаючи з високих платіжок, нечищених доріг і маса проблем. Зазвичай невирішені проблеми знижують рейтинги будь-якої влади. Будь-яка влада, особливо місцева, яка напряму відповідає за якість життя місцевої локальної громади, дуже суттєво втрачає в рейтингах після зими. Тому напередодні зими ніхто не, наприклад, всі хочуть провести вибори, тому що після зими рейтинг завжди падає. Ну, тобто, так, як політтехнолог вам вже може стверджувати. Тому відео починається з того, що Гончарук каже, у нас попередодні зима, давайте, у мене два питання, саме головне. І він ініціює цю зустріч. Президент, безумовно, погоджується. Далі, змістовна частина. У нас проблеми з платіжками, у нас проблеми з газом. Причому президент одразу відхиляє, каже, давайте не про майбутні плани, давайте зараз. От у нас зараз, от так як робота відбувається з коротким плануванням, у нас є проблема. Ну, називайте турборежим, вони це називають. Ні, це я інше це називаю, що немає стратегічного планування. Президенту не цікавить, наскільки і як знизиться. А вони говорять, що турборежим. Завдяки системній роботі будуть знизуватися платіжки для громадян. Чому? Тому що я хочу це почути. Я хочу зрозуміти, що за наступний рік буде інвестовано держава. Людям хочеться просто дешевші отримати рахунки. Так, це означає, що якщо є у людей запит на популізм, то відповідно, коли є попит, знайдеться пропозиція. Є попит на популістичні обіцянки і рішення, є пропозиція. Ось вони зібралися, і президент каже: ну, це нормально, що він не має розбиратися в будь-якій темі, але каже: слухайте, я в цьому не розбираюся, я знаю, що є проблема, я знаю, що хочуть люди. Вони розуміють, що тарифи реально можна понизити. А тепер змістовно. Частина. Президент, по-перше, не захотів слухати і мене побачили тієї частини, яким чином на наступний рік може знизити їх на 30%, бо мене це цікавить, що держава змістовно збирається зробити. На цей рік вони показали діаграму, ми її бачили на кадрах, що ціна на газ знижується, ціна на тарифи залишається сталою. Вони всіляко намагаються, принаймні Гончарук, прем'єр-міністр, президенту пояснити, що це вже добре, що платіжки не піднялися, адже ще Гройсман і Порошенко, хоча про це не говорили під час виборчої кампанії, погодились на підняття, планове підняття тарифів. Тому те, що ми їх втримали на рівні минулого року, це вже позитив. Президента це не влаштувало, каже, а як знизити можна? І тут ми входимо в колізію. Навіть якщо згадати тезу Олега стосовно того, що це відео постановочне, коли почалося змістовне обговорення колізії, через що ціна на газ знижується, а ціна на платіжки не знижується, то двічі там шановна дівчина сказала, що давайте ми хоча б до вечора з цим питанням розберемося, а потім вже дамо вам відповідь. Тобто вони не були готові. Це пані Ковалів була, вона буцімто в темі, вона заступник керівника Офісу Президента. І навіть до цієї зустрічі ще не було готове рішення, яким чином це зробити. А в чому причина? В тому, що існуючі контракти, згідно яких самі локальні енерокомпанії вирішують тарифну політику. Це й дозволено, виходячи з існуючого законодавства. І ці договори ще не закінчили, не вийшов строк їхньої дії. Відповідно, стосовно цих існуючих договорів, вони самі роблять ціноутворення, виходячи з того, що НКРЕКП є контролюючим органом стосовно цього тарифоутворення.
ціна на газ знижується, а ціна на комунальні послуги не знижується. Це, безумовно, турбує президента, і Гончарук пропонує якісь там короткі законопроекти, що прокоментував вже Олег. Але це не спрацює. І двічі, як ви сказали, пані Коваль, зауважує, слухайте, ми можемо зараз виступити з пропозиціями, ми можемо внести законопроект, а давайте ми хоча б проведемо попередню зустріч з енергокомпаніями, ми зрозуміємо, якщо ми щось приймемо, реальна платіжка зменшиться чи ні. Вони навіть не знають, яким чином повпливати на кінцеве ціноутворення. Тому що об'єктивно газ знижується, але це не заслуга української влади. Це поточна ситуація на ринку. Ні, ну, навіть якщо взяти 8 гривень за кубометр, так? І якщо порахувати реально той, що за 170, за 180 доларів, вже буцімто закачаний. А залежить від температури взимку перед Новим роком, зараз через місяць можуть початися ці шоу такі. Міллер закручує вентиль, наші кажуть, а нам байдуже, бо в нас є словацький, так званий словацький газ, закачаний на Франківщині у підземні ці газосховища. Власне, як людям пояснити, що без законодавчого врегулювання, то дійсно без прийняття певних законів, неможливо знизити тарифи? Давайте для початку пояснимо глядачам, що є поняття стратегічної енергобезпеки держави, де вкрай важливо заповнення ГТС, тому що від цього ми отримуємо прибуток для наповнення бюджету і нашої казни. Є питання отримання дешевих енергоносіїв, бо це впливає на всю економіку і всі галузі, які критично чутливі до вартості енергоносіїв. А є питання платіжок. І ось більшість суспільства, мій особистий аналіз, і більшість глядачів не розуміють, яким чином підписання або не підписання договору напряму буде впливати на розмір тієї циферки, яку ми отримуємо в платіжках. А тут потрібно розуміти, що якщо ціну на газ, наприклад, для окремих будинків знизили, то ціну на тих, хто залежний від централізованого опалення, не знизили, бо це питання тарифної політики. А ось тут вже немає впливу. Ми не побачили на цій зустрічі керівників НКРЕКП. Чому? У мене питання. Представників і керівників енергуючих компаній, які безпосередньо впливають на енергоутворення і на платіжку, теж ми не побачили. Почули вас, пане Олеже. От якщо врахувати вас не як політолога, який розуміє це питання в динаміці розвитку, так? А просто як споживача. І ми прекрасно розуміємо, що от на моїй рідній Франківщині, наприклад, закрилася Бурштинська ТЕС, бо тому що реально те, що Коломойський домовився будь-то для своїх гірничо-збагачувальних комбінатів, вийшло так, що в мережу поступили стільки дешевшої електроенергії, що реально вони можуть дійсно реально здешевити тарифи. Вам було би вигідно все ж таки як вибирати дешевший тариф, але будь-то з ворожої Росії, чи по закону все, так званий словацький газ, спалювати електростанції, будь-то там оце гігакалорія, яку теперішня влада, яка коли ще йшла на вибори, казала, що злочинне нарахування гігакалорії, формули там Роттердам плюс і тому подібне, оце вся мафіозність. Ну, перш за все, якщо говорити про цю тему, вона має бути, ця дискусія, фаховою, тому що там дуже багато цифр, дуже багато економічних, енергетичних тощо питань, яких, очевидно, ми тут не є достатньо компетентними, але тим не менш. Якщо говорити про це по суті, перш за все, для мене важливо і цікаво, щоб національна безпека при цьому була дотримана, коли ми говоримо про тарифи. Так само, як… Я говорю, як користувач. Як користувачу, для мене важливо, щоб а, була низька ціна, б, в мене було достатньо грошей для того, щоб її оплатити. І якість. Ну, безумовно, якість. А як політолог, я розумію з вами, стратегічно, але, війна, Путін нападе. Ми розуміємо, що якщо б з побутовим мисленням займатися державним будівництвом, то в такому випадку країни просто не буде існувати. Тому що все ж таки державницьке мислення, на те воно і державницьке, коли людина відстягується від власного життя приватного, і вона дивиться інтересом всього суспільства і з більшим горизонтом, і дивиться, як державі пройти через ті виклики, які існують, для того, щоб зберегти суспільство, зберегти цю державність. На жаль, для державницьке мислення, про яке ви говорите, це втіха тільки для пасіонарів. А ми переходимо до наступної теми. Наступного року зростатимуть ціни на проїзд «Укрзалізницею». Починаючи з березня, вартість квитків зростатиме на 2% щомісяця. Про це повідомляє прес-служба компанії. Підвищення не торкнеться лише вагонів поїздів «Інтерсіті плюс» першого класу. У підсумку, протягом року ціни на залізничні квитки зростуть на 22%. У компанії зазначають, що пасажирські перевезення залишаються для «Укрзалізниці» збитковими. Наступного року може сягнути 14 мільярдів гривень. Торік «Укрзалізниця» підвищила тарифи на пасажирські перевезення на 24%. Цього року здорожчання не відбувалося.
Ну, я перед тим, як перейти до обговорення, я, власне, часто користуюся послугами «Укрзалізниці». І я мушу сказати, що я не раз, коли я замовляю квитки для себе, для своїх двох донечок, наприклад, за два тижні, то немає квитків. Потім я заходжу, я беру якусь там верхню поличку, десь плацкарт і тому подібне. Потім я приходжу, а поїзд напівпорожній. Виходить так, що залізниця, знаючи, що і так пасажирські перевезення є збитковими, і знаючи, що потім вони собі виглядять субвенції частково з держави відшкодують за ті втрати від збитковості пасажирських перевезень, свідомо провокують оці напівпорожні вагони. От ви не зустрічали деколи, що нема квитків в касі, а вагон півпорожній? Зустрічав, безумовно, але я не пов'язую таку ситуацію з якоюсь системною кризою. Якщо вона існує, то це є просте рішення такої ситуації. Потрібно, якщо це державне підприємство, мінімально створити якусь комісію державне для підприємство? Комісію для перевірки і перевірити, причому публічний аудит зробити ситуації. В разі, якщо буде виявлено, що «Укрзалізниця» планово є збитковою для отримання субвенцій з державного бюджету покриття своїх збитків для того, щоб не підвищувати, знову ж таки, на стратегічно важливі транспортні перевезення «Укрзалізницею», до речі, монополіст єдиний в Україні, і інакшого варіанту не існує, для того, щоб не ускладнювати ситуацію транспортних перевезень простим громадянам, вони на це свідомо йдуть. Тут важливо зрозуміти таку річ. Дійсно, у нас найдешевші пасажирські перевезення «Укрзалізницею». І дійсно, вони навіть нижчі, ніж зараз зростають вся видаткова частина. Тобто зростає... Ви забули сказати, що в нас і найнижчий в Європі рівень суми прожиткового мінімуму. Безумовно, але треба чітко розуміти, що зростає, в принципі, вартість життя. По всім аспектам зростає вартість енергоносіїв. А об'єктивно перевезення є достатньо дешевими, чому такий великий попит в тому числі. Об'єктивно у всіх інших країнах, навіть сусідній, вартість перевезення залізнодорожним транспортом вище. І безумовно є логічним зростання вартості перевезень. Але при цьому ми розуміємо, що разом з цим мусить зростати статки населення, чого не відбувається, ми це з вами говорили, тут фундаментальніші проблеми. І разом з цим має зростати якість обслуговування, чого теж не відбувається. І мірилом цього всього, маркером є цього всього, це ті всі історії, які пов'язані з керівництвом «Укрзалізниці», зокрема, коли у них знову ж таки статки величезні, там 800 тисяч гривень заробітна плата, якщо не помиляюся, сумарно за минулий рік у очільнику «Укрзалізниці», це перше. По-друге, буквально за останні декілька місяців ми побачили вже не один скандал, пов'язаний з закупками «Укрзалізниці», починаючи з закупівель палива у компанії Коломойського і лобіювання певних питань, закінчуючи рушниками, які там були куплені за 4 мільйони. І невеличке розслідування, яке пробує зробити ДБР стосовно депутата Дубневича, який теж... Ну і питання Дубневича, це, як знаєте, вишенька. Дякую. Пане Олеже. Ну, я от просто дивлюся зараз квиток Рим-Мілан, наприклад, да? Там 400 з гаком кілометрів потягом. Ну, в принципі, ціна співставна з «Укрзалізниці» виходить плюс-мінус. Але чомусь я розумію, що там якість я отримую абсолютно інакшу. І заробітна плата середня. По-друге, заробітна плата у працівників цього потяга, там починаєш від провідника, завершуючи машиністом, вона, мабуть, не така, як в нас в «Укрзалізниці». Відповідно, відрахування податкові будуть не такі. Заробітна плата у того, хто купує цей квиток у пасажира, вона так само явно не українська є. Тобто це, якщо бібліотекар якоїсь бібліотеки там з Мілана буде їхати, то явно в нього зарплатня вища, ніж у бібліотекаря, який буде їхати з умовного Дніпра до Києва приблизно, та сама відстань, або там Одеси, якщо бути більш коректними. І тому в мене виникає питання, якщо в нас ціна більш-менш вже на сьогоднішній день співставна з багатьма європейськими залізницями на однаковій відстані, то чому у нас якість настільки відрізняється від тієї, яка там? Якщо у нас хизуються дуже часто топ-менеджери таких компаній, зокрема як «Укрзалізниця», і співміряють свої зарплатні з зарплатнями європейських менеджерів, то в мене питання, чому тоді якість в нас не співставляється з європейськими компаніями, і ми отримуємо інакшу. І в них при тому немає гіперлупів. Ну, ми переходимо, знову ж таки, питання, що кореляція заробітної плати відбувається по відношенню до валового оборотового. Пан Олег, вам суттєво заперечу. Я от чого підправляв? Коли ви говорили, що там це все нормально, я додавав, не нормально, бо тому що в нас рівень життя зовсім інший. А він вам переконав, як будь ласка. Як мінімум, ненормально те, що якість не відповідає ціні. Ось про що я думаю, теж думаю, ми з паном Дзвінським тут про одне і те саме говорили, але просто з різних боків. Тим паче, якщо говорити про якість, тут можете кидати мене камінням, але тим не менше, я також дуже часто користуюся «Укрзалізницею». І єдине, що я можу сказати, що, слава Богу, за останні декілька років якість поступово, але зростає. Все ж таки там кондиціонери з'явилися, вже все ж таки ми бачимо, що каву почали робити нормально подекуди в потягах, тощо. В «Інтерситі», правда, Wi-Fi до сих пір не з'явилося, а вже
вибачте, 20-й рік скоро на носі, а в нас до сих пір Wi-Fi в потягах немає і нормального 3G. Навіть цих дорогих Інтерсіті. Да, мається на увазі в Інтерсіті, навіть в першому класі, коли ти віддаєш великі гроші за квиток, неспівставні взагалі, там навіть, ну, в мене був випадок, коли літаком з Києва до Одеси долетіти було дешевше, ніж доїхати нічним потягом. Ну, це ненормальна ситуація, але в цих же умовах, знову ж таки, в нас дають якість, ніби ці квитки в 3 рази дешевші, ніж літак. Це ненормально. Мені здається, що у цю ситуацію потрібно виправляти, тому що Укрзалізниця – це стратегічне підприємство, яким користується левова частка українського населення, і традиційно в Україні саме залізничне сполучення є найбільш використованим суспільством. Тому для великої частини населення це ключовий транспорт. Демократичний засіб пересування. І тут я додам ще один елемент. Для того, щоб відкривати власну країну. Тому що про яку згуртованість країни ми можемо говорити, якщо дуже часто в нас поїхати відпочити харків'янам до Карпат, це потрібно або потягом пересадкою через Київ, або автівкою з двома зупинками, і відповідно полетіти їм до подекуди Таїланду по часу буде набагато менше, ніж доїхати до Карпат. Ну, це ненормальна ситуація. І це також ненормально, коли 90% населення переважно не виїжджає протягом життя за межі свого району. Швидке сполучення, швидке і дешеве сполучення по країні, залізничне, транспорт, авто маю на увазі, авіа тощо, це один з інструментів вибудови єдності і згуртованості країни. І про це забувати так само дуже неправильно. Цілий ряд європейських країн ще в минулому столітті довів розвитком власної економіки, що логістика, дороги, ну, тобто сполучення є фундаментом розвитку економіки. Знаєте, я вчора повернувся з Швейцарії, там був на якраз засіданні там на форумі ООН. І я теж окремо дізнався інформацією, що виявляється, от розгалуженість залізниці в Швейцарії допомагає швейцарцям, які часто навіть в сусідніх селах один другого не розуміють, допомагає їм, як вигляді тих кантонів, по суті, це конфедерація, це навіть не федерація, це конфедерація, дозволяє їм бути доволі таки успішною, дружньою країною, такою, де кожний гордо себе каже, я швейцарець. Хоч я вам скажу, мене дратує, коли, скажімо, вартість маленької філіжанки кави, в Женеві $8 перерахунку з їхніх франків. Це я був шокований. Продовж, будь ласка, якраз до теми залізничного сполучення, буквально в нас підсумкових та по кілька хвилин. Якраз в контексті того, оці всі байки, які розказують чергові міністри, яких потім або вони втікають за кордон, або їх там саджають до в'язниці, так, чи по них порушують справи. Оцей бізнес, який в основному є мафіозний довкола залізниць, і при тому всьому люди дійсно не мають можливості, бодай за межі району, за відносно демократичну ціну виїхати. Ну, насправді, знаєте, як підсумок нашої розмови, ключову фразу, я би сказав, що в нас в Україні невідповідність. Невідповідність ціні якості, невідповідність рівню заробітних плат видаткам, невідповідність підняття прожиткового мінімуму до зростання вартості проживання. Якщо зараз говорити більш локально на останню тему, то ця невідповідність найбільше дратує українців. Тобто, можливо, ми би і хотіли оплачувати більшу якість послуг, що дуже суттєво відображається, якщо проаналізувати, наприклад, ринок туристичних послуг за кордон. Все більше і більше українців користуються послугами іноземних авіакомпаній і через лоукост, і завдяки безвізовому режиму відвідують європейські і світові столиці курорти, причому круглий рік, аніж користуються українськими власне туристичними послугами через перелік тих питань, які зауважив Олег, що у нас, як мінімум, не працює інфраструктура. І оцю ця невідповідність між тим, що ми хочемо, ким ми хочемо бути, куди ми прагнемо, і тим, що реально втілюється, руйнує і приводить до деструкції. І поки світ дуже суттєво і швидко розвивається, ми топчемося на місці, не маючи змоги вирішити елементарні питання. Але питання інфраструктури, питання комунікації, питання логістики, питання транспорту, якості доріг, якості покриття, якості послуг, наприклад, в Укрзалізниці, якщо там зовсім такий дрібний приклад. І от поки цей колапс існує, поки немає конкуренції живої, реальної, де будь-хто може обирати, наприклад, обирати енергогенеруючу компанію, обирати постачальника газу, обирати конкурентну компанію на ринку транспортних або залізнодорожних послуг. Тому що конкуренція неминуче призводить до підвищення якості. Ми вас почули, ваші 3 хвилини, але я ще зауважу, до речі, я так вийшло, що я минулий тиждень якраз подорожував там в Бундестаг, їхав в Берлін, потім Женева. І ви знаєте, я дійсно ті квитки, які мені прислали, бо мене запрошували,
то ви знаєте, вони дійсно були лоукости. Не були мало. Дивно, що вітчизняне виляється невигідно. Будь ласка, ваші останні. Ну, я не буду рекламувати, але вже з'явився так, один український один лоукост, яким от я, зокрема, по країні літав. Той, що вийшов дешевше, ніж квитки «Укрзалізниці» пресловуто. І тим не менше відкривається цей ринок і всередині, слава Богу. Але знаєте, в чому? От ми дуже багато в цій дискусії говорили про дешеве, дороге, відповідне, невідповідне. І мені здається, що для населення навіть не так важливо, щоб щось було дешеве. Або в когось були великі, або маленькі зарплатні. Для людей ключовою, мабуть, категорією є доступність. Бо ота філіжанка кави, яка коштує 8 доларів, перерахунку на долари, вона є дуже дорогою. Ми це розуміємо, що порівняти з країнами поруч, вона є дуже дорогою. Але вона є доступною для швейцарців. Тому що вони можуть собі її дозволити. І вони можуть собі дозволити купити цю філіжанку кави. І більш того, сказати будь-кому в іншій країні Європи, що «а я можу собі дозволити купувати каву за 8 доларів, і це не б'є по моїй кишені». І я сподіваюся, що в Україні буде такий час, коли ми в ефірах будемо говорити не про дешеве дороге, а будемо говорити, наскільки те чи інше є доступним для населення. Тому що саме це, скоріш за все, населення цікавить. І тоді, коли українські політики почнуть говорити про доступність, а не про те, як в кого відняти, додати, кому великі зарплатні, кому маленькі, я думаю, в нас якісно інший дискурс буде, і політика буде трішки інакшою, ніж вона зараз. Я думаю, що це доволі оптимістично ви сказали. І я ще протягом програми все сподівався, я у пана Олега запитався, пане Владиславе, ви особисто, ну це на завершення, просто для глядачів, щоб вони якби вас більше оцінили як прогнозиста, як політаналітика. Ви прихильник того, щоб земля була товаром, чи ні? Ні, в Україні до цього не готова. Україна мусить розвиватися за світовими стандартами і запускати ринок землі, але це має працювати на користь держави і громадян. Поки то земля є товаром, його може купити будь-то світ, світ давно глобалізований, і це може поставити при реалізації певних ризиків нас в дуже незручне становище. Тому я впевнений, що Україна поки не готова до землі як товару. Але готова до того, щоб доступ до землі був максимально ефективний, щоб завдяки нашому головному, одному з головних ресурсів землі, ми могли далі розвиватися. Дякуємо. І настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог Владислав Дзвідзінський та Олег Саакян. Дякую їм за розмову, а з глядачами зустрінемося за коротку паузу. Дочекайтеся.